Три десятки зіткнень за добу. На фронті важкі бої. Росіяни намагаються атакувати на 5 напрямках. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Усі подробиці нам готовий розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Андрію. Розкажіть, яку інформацію маєте про наступ наших воїнів? Доброго ранку, Лілія. Слава Україні! Героям слава. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На трьох напрямках закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію, повиявлені цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів військ та застосовує активно свої резерви. Сили оборони України також продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник зазнає значних втрат. Тут тривають важкі бої. Сьогодні вночі ворог знову атакував територію України, застосувавши іранські ударні БПЛА типу «Шахет-136-131». Інформація щодо наслідків цієї атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала чергового ракетного удару по території одного з інфраструктурних об'єктів Миколаєва. Також ворог завдав 48 авіаційних ударів та здійснив близько 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Яку інформацію про втрати в російській армії маємо на сьогодні? Загалом українські воїни ліквідували 540 російських окупантів, знищили 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 російський гелікоптер, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 29 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Минулої доби Сили оборони України також вразили пункт управління військ загарбників, склад боєприпасів, 3 райони зосередження живої сили, засіб протиповітряної оборони, станцію радіоелектронної боротьби. Маємо інформацію, що на тимчасово окупованих територіях України окупанти захоплюють школи, дитячі садочки. З якою метою і чи відомо, яка ситуація нині там? Лілія, дійсно, порушуючи міжнародне гуманітарне право, російські загарбники продовжують захоплювати дитячі дошкільні заклади освіти тимчасово окупованих населених пунктів України. Вони переобладнують українські дитячі садочки та школи під шпиталі для медичної допомоги своїм пораненим терористам. Так, наприклад, у місті Токмак, тимчасово окупованої території Запорізької області, загарбники нещодавно переобладнали під військовий шпиталь дитячий садочок. Наразі в ньому на лікуванні близько 100 поранених росіян. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, що долучилися до ефіру. І з нами на прямому зв'язку був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.